У Києві напередодні Міжнародного дня захисту тварин активісти влаштували акцію «Антихутро». Десятки зоозахисників пройшлися вулицями столиці з зображеннями тварин, яких вбивають заради модного одягу. Докладніше розповідає Даніл Снісар. Хутряні шуби, дублянки. Для одних це просто елемент гардеробу, для інших – показник високого статусу у суспільстві. Вона така красива, м'яка. Я б з ній ніколи не розставалась. Для виготовлення однієї шубки, приміром, із хутра шиншили, хутряні бізнесмени нищать до 170 тварин. Одяг з хутра білки коштуватиме життя 250 гризунам. Влада Ізраїлю та Великої Британії вже кілька років як заборонила виробництво натуральних матеріалів у своїх країнах. Ще у низці європейських держав ця індустрія суттєво обмежена. Взяти приклад з прогресивних країн закликають і українські зоозахисники. Напередодні близько сотні активістів у Києві влаштували акцію «Антихутро». Щоб нагадати людям про те, що в світі існує ось таке жорстоке, неетичне поводження з тваринами. Це насправді вражає, коли ми в часи автомобілів Тесла та айфонів вдягаємо на себе шкури вбитих тварин, наче черні люди. Нетривале життя тварин для одягу починається і закінчується у клітці забійного підприємства. Зазвичай там чотирилапі гинуть у муках. Проти таких жертв людської моди виступає й Ігор. На мітинг прийшов, щоб підтримати однодумців. Чоловік каже, громадськість має зрозуміти. Тварини так само відчувають біль, як і людина. Це больно, негуманно. Животні теж можуть страдати, теж можуть відчувати біль. І будь-яку одежду можна замінити синтетичними або іскусними матеріалами. Всі знаменитості Голлівуда, більш-менш прогресивні, вже відмовились від натуральних мехів. Наприклад, Памела Андерсон, Леонардо Ді Капріо. І в кінці кінців, неужели так приємно на собі носити кладбище із шкур і мехів замучених животних? Такими акціями активісти намагаються привернути увагу громадян до невиправданого вбивства живих істот. Організатори мітингу кажуть, планують збиратися регулярно, щоб проводити агітацію. Цей мітинг зоозахисники завершили символічним закриттям магазину шкіряних та хутрових виробів. Даніл Снісар, Євген Камінський, новини телеканал Інтер.